нами на зв'язку Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаємо, пане Тарасе. Доброго дня. Пане Тарасе, сьогодні рашисти обстріляли ракетами Південно-Українську атомну електростанцію. Ну, ракета впала за 300 метрів від атомного ядерного реактора. Що це? Це якесь російське авось, невдалий приціл збився в них? Чи це свідомо зроблено? Як ви вважаєте? Ну, звичайно, що свідомо. Тому що це продовження того ядерного шантажу, який відбувається зараз на Запорізькій АЕС. Він має на меті декілька цілей. Це, звичайно, знову ядерний шантаж і Європи, і всього світу, що ми влаштуємо тут, я вам, ядерну катастрофу. Це раз. І друге, що чого добивається зараз Росія, це для того, щоб окрім Запорізької атомної електростанції, припинила працювати Південноукраїнська атомна електростанція. Тоді в Україні можуть виникнути проблеми з енергопостачанням по всій країні. Пам'ятаєте, з самого початку, як тільки здійснювалася агресія, вони ж намагалися захопити і Південноукраїнську електростанцію. Вони дійшли до Первомайська, це Миколаївська область, там ще трохи і можна було, ну, до Первомайська, Вознесенськ, от в цьому напрямку вони йшли, і не до Первомайська, до Вознесенська вони дійшли. І вони намагалися там ще трохи, кілометрів 50, по-моєму, і можна було вже захоплювати Південноукраїнську атомну електростанцію. Якби вони захопили ці дві електростанції, то вони де-факто поставили всю енергосистему України на коліна. І, звичайно, щоб добитися того, що хочуть вони добитися на території України. Ось і тут, в даному випадку, абсолютно продовження їхньої тактики. І, звичайно, що Україні слід якомога більше вимагати зброї протиповітряної оборони, щоб захищатися від цих ракет. А чого домагається Путін зараз? Він хоче переговорів, щоб закріпити оці позиції, які є за ним, так? Так, він хоче закріпити те, що у них нічого не помінялося. Оскільки зараз, після того, як була вибита російська армія з Харківської області, тепер наступне вони хочуть зупинити наступ, в першу чергу, на Херсонському напрямку, де їхня армія перебуває в ще гіршому стані, ніж в Харківській області. З Харківської області хоча б можна було втекти в Росію, так? А тут нема куди тікати. І тому, звичайно, що вони всіма силами намагаються зупинити наступ. І наступне, ну, в ідеалі те, що вони хочуть. Вони хочуть, головне, це перемир'я і припинення вогню. Ось чого вони добиваються. А після цього вони увімкнуть своїх проросійсько налаштовані уряди, в першу чергу Європи, які будуть вимагати припинення постачання зброї в Україну. От вся у них, в принципі, ось така схема. Ми можемо її поламати? Ну, вона вже ламається, оскільки вони, тобто, шантаж Запорізької АЕС, він же почався не вчора, так, а він почався одразу ж після ударів по Криму. Після ударів по Криму було зрозуміло, що ядерний шантаж Росії, він здувся. Тому що де-факто росіяни визнали, що Крим – це все ж таки є Україна. І після того, як Медведєв потер той твітик, де обіцяв удари по Україні через напад на Крим, вони перейшли до плану Б, це шантаж через Запорізьку АЕС. Ну, судячи з цього, і Запорізька АЕС не дуже виходить. Ну, принаймні, вже остання заява МАГАТЕ, яка знаходиться теж під впливом росіян, у багатьох випадках, вони вже заявляють, що треба виведення саме російської армії з території АЕС, а не створення демілітаризованої зони, як просувають деякі західні уряди, як про що говорив пан Макрон, наприклад, після нещодавної розмови з Путіним. Тому, звичайно, що вони намагаються тепер вже розширити коло шантажу, тепер вже йдеться про Південноукраїнську АЕС. Але я думаю, що у них це теж не вийде, тому що
Дивіться, після того, ледь не вперше в країнах НАТО прозвучало питання в тому, що це в британському парламенті була заява неофіційна, і в Конгресі, що у разі чого, не дай Боже, радіоактивної хмари, яка піде на країни НАТО, це буде вже на всі країни НАТО. Тобто, на моїй пам'яті це взагалі перша заява, яка фактично розширювала п'яту статтю статуту НАТО, в тому числі на Україну. Пане Тарасе, от згадка про ядерний цей шантаж з боку президента Сполучених Штатів Джо Байдена, який застеріг Путіна від таких дій. Що це означає? Чи є дійсно якісь, можливо, інформація у Байдена, що це все-таки можливо? Чи, можливо, він знав про цей можливий обстріл південноукраїнської АЕС? Ну, не знаю, навряд чи вони так оперативно знали. Про наміри, я думаю, що вони знають, що існують такі наміри, але вони давно існували, з самого початку агресії. В принципі, політика ядерного шантажу ще в Радянському Союзі починалася ще з часів Хрущова. І зараз вона продовжується, але вона зламалася, її вже особливо ніхто не боїться. Ну, принаймні, позиція Заходу достатньо жорстка. З цього приводу, ну принаймні, що стосується країн НАТО, і обережно говорилося щодо удару по території України. Ось, я очікував більш жорсткої заяви, чесно кажучи, тому що коли президент Сполучених Штатів Америки якось так обережно говорить, що це хід війни і так далі, тобто тут повинна бути все ж таки заява про неприпустимість ядерного удару по Україні, оце була більш жорстка заява. Сподіваюся, що все ж таки почують у Москві такий натяк, і в дурних думок там не буде. Президент Сполучених Штатів Джо Байден сказав прямо буквально таке: не робіть цього, не робіть цього, і повторив. Але вже чи є у Сполучених Штатів план на випадок, якщо, не дай Бог, Путін наважиться це зробити? Ну, дивіться, є різниця, коли, дивіться, от подивіться, як вони говорять по Тайваню. По Тайваню у них чітка і зрозуміла позиція. Тайвань ми будемо захищати. Тобто там немає ніяких подвійних тлумачень, так? Це при тому, що і там ядерна держава, так? І тут ядерна держава. Тобто все ж таки Китай це теж не маленька держава, а тут не робіть, ну це вмовляти. Кого ви ще збираєтесь вмовляти? Мене просто іноді не зрозуміло. Кого ви вмовляєте щось не робити? Путін вже зробив всі можливі військові злочини, які тільки можливі перелічити, так, і вмовляти не робіть цього. Ну, тут все ж таки повинна бути позиція зовсім інша. Пане Тарасе, якщо ще говорити про реакцію рашистів на їх втечу із Харківщини, бачимо, що вже деякі їхні пропагандисти почали співати оди Залужному і почали захоплюватися, не знаю, наскільки це щиро, Збройними силами України, ну і водночас ось такі як акти відчаю, ось ці обстріли, також можна прочитати, що можливі обстріли якихось гідроспоруд та на Дніпрі, вже в Кривому Розі вони відбулися, тепер атомна. Це так вони реагують саме на цю свою поразку на Харківщині? Ну, звичайно, тому що немає чим відповідати. На Путіна ж, дивіться, тих, хто зараз його критикують, ледь не вперше взагалі звучить у російському просторі критика безпосередньо саме Путіна. Його ледь не зрадником називають. Тобто ця от осатаніла від ненависті тусовка, яку накачав в тому числі Путін, вони тепер говорять, що підозрюють, що у нас зрадники є у Кремлі, які не дають нам вбивати українців, так, як хочемо вбивати українців. І тому ця тусовка завжди була така більш радикальна, і звичайно, що воно тисне тепер на російську владу. І це дуже добре в дійсності. Чим більше буде розхитуватись у російській владі, тим буде краще для України.
Що стосується ударів по інфраструктурі, ну це в принципі було передбачувано. Так, те, що вони будуть вбивати і зносити, ну там по намагатися зробити зиму в Україні нестерпною, це було зрозуміло до цього, і по гідротехнічних спорудах, в тому числі. Хоча, якщо говорити про Кривий Ріг, вони хочуть вирішити в тому числі і військове питання. Вони ж там хочуть підняти рівень річки Інгулець для того, щоб українська армія не могла перекидати сили, так, і звільняти Херсонську область. А так воно в дійсності і далі продовжується. Тільки це ніяк не вплине на перебіг бойових дій, тому що армію навряд чи хтось зупине нашу. Сьогодні промайнула інформація про те, що на війну в Україну вже почали брати москвичів. Ну і водночас маємо інформацію про те, що активно беруть зеків з колоній і кидають в приватні військові компанії. Оця гримуча суміш москвичів, які звикли жити заможно, і водночас зеків, воно змінить щось в самому середовищі російської армії, як гадаєте? Ну, те, що зеків вони намагаються рекрутувати, це дуже добре в дійсності. Чому? Тому що це, як вам сказати, це руйнує взагалі міф про армію. Армія все ж таки в Росії вважалася чимось священним, так? Якась така священна корова, навколо неї є такий фльор, який існував в Росії, як, знаєте, що Олександр III, імператор російський, що наприкінці 19 століття сказав, у нас є два союзники – це армія і флот, більше у нас немає союзників. А тут армію розбавляють фактично маргіналами, людьми з кримінальним минулим. І це, звичайно, аукнеться ще російській армії, взагалі російському суспільству досить далеко, тому досить скоро, точніше. Чому? Тому що, по-перше, говорити, що вони такі великі вояки, навряд чи. Вони, скоріше все, коли отримують доступ до зброї, вони більше думати буде, що можна пограбувати, так? На території Росії, навіщо йти воювати в Україну, коли там можуть прибити, так? Це раз. І знов таки розмивання оцього, армія перестає бути священною, вона стає таким конгломератом зеків, так, що, я думаю, самій армії не дуже подобається. Це раз. Що стосується великих міст, там поки що воно не так масово йде, тому що Путін якраз боїться, чому вони мобілізацію не проводять. Тому що мобілізація – це де-факто визнання, що війна програна. Це раз. Підрив довіри до Путіна особисто. Це два. І там особливо ніхто не хоче воювати, тому що вони до війни особливо так і нарвалися воювати. Вони ж в основному беруть з таких депресивних районів, регіонів країни, де у чоловіків, в принципі, небагатий вибір в житті. Або сидіти в тюрмі, або спитися. А армія в даному випадку – це, знаєте, такий, якась пригода, умовно кажучи, якийсь соціальний ліфт, де ти можеш вирвати з цього життя. А у москвичів, у Санкт-Петербурзі чи інших містах-мільйонниках все ж таки альтернативи у людей значно більше. І вони теж не рвуться йти воювати. Якщо вони будуть масово з Москви, це буде тільки на руку Україні. Тому що чим більше буде, всі заворушені, всі революції все ж таки робляться в столицях, так? А це може викликати в дійсності зворотню реакцію. І знову, чому Путін боїться проводити мобілізацію? Він боїться давати простим людям в руки зброю, тому що вони побоюються, що може статися, якщо у людей з'явиться зброя. Ну і на сам кінець хотілося б почути про те, що відбувається на Донеччині? От незважаючи на контрнаступ українського війська на Харківщині, на Донеччині далі продовжують день за днем штурмувати ті самі населені пункти, і Збройні сили України їх відкидають, кожного дня відбивають ці атаки, судячи з повідомлень Генерального штабу.
Що це? Ну, тупе російське командування? Ну, дивіться, ну, по-перше, після того, як був звільнений Харківська область Ізюму, все ж таки тиск з того боку був знятий. Це раз. Звичайно, що військове керівництво Росії, воно і досі збирається захоплювати увесь Донбас, тому що вони хоча б, ну, правда, вони вже, у них то до липня вони хотіли захопити, потім до серпня, потім до вересня, і нічого не виходить. І тому, звичайно, що захоплення, точніше, звільнення Ізюму, це і так дало, тобто дало можливість десь продихнути нашим військам. А так, звичайно, що вони можуть поки що сконцентруватися на окремих напрямках і артилерію, і живу силу, яку вони кидають, незважаючи на втрати, намаганням вийти, як вони говорять, на кордони, адміністративні кордони Донецької області, тому що, ну, все ж таки там основну мету, як вони говорять, звільнити Донбас, вони не полишають. Чи можемо ми вважати, що основна битва відбудеться до 7 жовтня, до дня народження 70-річчя Путіна? Ну, подивимося. Звичайно, що вони люблять такі сакральні дати. І, ну, можливо, теоретично може бути, але судячи з того, що ми бачимо, скоріш за все, до 7 жовтня йому буде дуже неприємний сюрприз і поганий подарунок. Це все ж таки звільнення Херсонської області і міста Херсона. Оце більш реально. Дякуємо вам, пане Тарасе, за ці коментарі. Отже, Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре. Дякую вам. До побачення. До побачення.